впевнені в собі для нас немає перешкод. Ми це сила, це пристрасть, шага. Ми це кожен вболівальник. Вболівай за національну збірну України з футболу. Друзі, всім вітання в ефірі про футбол Діджитал. І ми сьогодні виходимо з останніми новинами євро. Мене звуть Олексій Сіров. Зі мною поряд Олексій Корицький. Всім вітання. І сьогодні обговорюємо матчі вчорашнього дня. Новини по матчам вчорашнього дня. У нас є крутий лайфовий такий сюжет про події після матчу Україна Північна Македонія. Наш кореспондент Роман Купловацький побував там і відзняв реакцію вболівальників на першу перемогу нашу на цьому євро. І також останні новини. Вчора також грали наші суперники по групі, по групі Нідерланди проти Австрії і Данія із Бельгією також зіграли свої матчі. Тож про це все ми сьогодні поговоримо. Але розпочнемо із матчу вчорашнього. Не будемо повторювати детально якось поглиблюватися в події вчорашнього матчу Україна Північна Македонія, тому що вчора у нашій студії після матчу про це говорили. Швиденько пройдемося. Олексій. Як тобі, як тобі гра нашої команди вчора, чесно кажучи, такі двоякі в мене відчуття. З одного боку перемогли класно. Нарешті перервали цю неприємну статистику для нас. Шість поразок, я нагадаю, було в фінальних частинах чемпіонатів Європи. Перемога 2-1. Я очікував, що буде дуже непростий матч. Ми розбирали Македонію перед вчорашнім матчем зі збірною Україною. Ми знаємо сильні, слабкі сторони цієї команди. В принципі, так воно і склалося. Великим плюсом для нас було те, що збірна України в першому таймі забила два м'ячі. Відзначу Андрія Ярмоленка таке відчуття, що дійсно Андрій зібрався і зрозумів, що це євро для нього можливо чи навіть не останній шанс показати себе на високому рівні серед рівнів збірни. Звичайно ж таки сподіваємося, що він дасть Бог зіграє на чемпіонаті світу однак його м'яч велику долю зіграв. Вирішальну долю, я думаю, зіграв у вчорашньому поєдинку. Звичайно ж таки, ми поговоримо ще окремо по про пас Олександра Караваєва. Це був настільки неймовірний пас. Звичайно, ж таки в трансляції ми цього не могли побачити вже з повтору. У нас є цей якраз епізод, як Олександр Караваєв. Через ногу просто скидав після подачі кутового на Андрія Ярмоленка. Він замкнув цю передачу, вивів нашу збірну уперед. Після цього був чудовий пас на Романа Яремчука. Зараз ви бачите, як Роман уже розбирався в завершальній частині цієї атаки. Велика відсоткова співвідношеність взагалі реалізації Романа Яремчука. Якщо порівнювати матчі товариські і матчі на Чемпіонаті Європи, що скажеш? Мені здається, на чемпіонаті Європи реалізація Романа Яремчука набагато виросла. Так, звісно, я згоден. Ми пам'ятаємо, що в товариських матчах багато моментів у Яремчука було. От особисто мені запам'яталося проти Бахрейної, здається, проти Кіпру, коли він з пари метрів буквально розстрілював ворота, але. У воротаря, прямо у воротаря. І от той м'яч проти Кіпру, коли пам'ятаєш, була хороша комбінація із Марлосом, yeah. стіночка обігралося, Він викатував, і Яремчук вже замикав на порожній. Він був дуже важливий. Ми про це говорили, і не тільки ми про це говорили, що от Роман Яремчук якось, Яремчук, Ярмоленко, вони от, їхня взаємодія на цьому чемпіонаті Європи, вона приносить результати. І от так ти добре відзначив їх двох. Але я ще хотів би сказати про Руслана Маліновського, тому що він вчора от не забив пенальті, міг робити рахунок 3-1, закривати всі питання по грі, але не забив. І ну, я читав критику про нього, що він, мовляв, трохи здав, тому що був, був у нього дуже важкий сезон в Аталанті. Аталанта грала у фіналі Кубка Італії, і Руслан пізно досить повернувся до збірної. І що, мовляв, от не готовий, не готовий він фізично. От у нас є е, зараз е, статистика така усереднені позиції, де грали вчора футболісти збірної України на так, яких так. позиціях протягом матчу з північною Македонією. Попросимо редакторів показати, дякуємо. Ось Бачимо розташування футболістів національної збірної України з. З першого погляду здається, що у наших суперників якийсь, якийсь був сумбур у центрі поля. Однак, в принципі, початок матчу показав, що збірна північної Македонії не збирається сидіти весь матч в обороні, і почали. Як і збірна України, так і збірна Північної Македонії досить таки агресивно. Були декілька атак з нашого боку і з їхнього боку. Ось бачимо, Руслан Малиновський він повинен був закривати позицію лівого півзахисника. Так, номер 8. Руслан Малиновський. Да. Скажемо, щоб було більше Думаю, вже всі вивчили. Який номер Руслана Малиновського? Він мав закривати позицію лівого півзахисника, але все-таки бачимо його відтягує, Відтягує все таки в центр. В центральну зону він в Аталанті там грає. Але в принципі він уже як зізнався після матчу, для нього це була в принципі більш-менш звична позиція, тому що Гасперіні його використовував в Італії mm -hmm. саме на цій позиції. Руслан Мамовський був готовий до вчорашнього матчу з Північної Македонії зіграти саме на цьому місці. Так, і ми бачимо, от по, по цим середнім позиціям ти правильно сказав, що Руслан сам так сказав, що вирішили так зіграти, і його більше тягнуло до центру і фланг. Доводилося закривати Віталію Миколенко. І туди ще зміщався Шапаренко, також на цей лівий фланг Миколенко, і ми бачили, які проблеми були Миколенко потім в обороні, тому що Руслан Милоновський все ж таки більш центрувався. Миколенко він підключався до атак і не завжди встигав, не завжди встигав повертатися назад. Але матч ми виграли. Матч ми виграли з рахунком 2-1, могли забивати ще, але могли і пропускати ще. Бущан Потягнув декілька декілька таких хороших ударів, і давайте зараз подивимося таблицю і хотілося поговорити власне про тему нашого ефіру шанси збірної України на євро. От бачимо, ми зараз, що Нідерланди перші, і Нідерланди вже. Не опустяться нижче. Нідерланди не стануть другими. Вони вчора обігра... обіграли австрійців із рахунком 2-0 і забезпечили собі перше місце. А Україна і Австрія вони зустрічаються вже зовсім скоро. Понеділок. І вони... В понеділок і розіграють власне між собою путівку. Друге, третє місце. Нагадаю, що не всі треті місця виходять з групи. Шість груп на євро лише чотири третіх місця виходять далі. І е... ми вже точно не на перші. якщо ми посідаємо друге місце, то виходимо на переможця групи А. Нагадаю, що в групі А у нас Італія, яка ну, відсотків, напевно, на 90 вже забезпечила собі перше місце. Уельс, Туреччина. Е, і я от е, не знаю, Олексій, або друге, або третє місце, тому що третє місце це група Ф. Група F – це група смерті. Там Франція, там Німеччина, там Португалія і там, бідна Угорщина, яка, е, скоріш за все,. Не вийде з групи також відсотків на 90. на перше місце групи. F ми виходимо на найсильнішу команду цього порта. Я допоки зізнаюся, в мене чесно кажучи, на першому місці зараз гра проти збірної Австрії це є найважливіша гра. Зараз на даному етапі в нашій групі збірна Австрії дуже хороша команда. Ми обов'язково сьогодні поспілкуємося, поговоримо з вами, розповімо, як вчора австрійці грали зі збірною Нідерландів їхні сильні слабкі сторони. І ще також будуть окремо підготовлені ефіри по збірні Австрії вже ближчі безпосередньо до матчу зі збірної України. Ми стараємося. Ми висвітлюємо для вас майже щодня новини євро. Тому підтримайте нас лайком, пишіть у коментарях, чи подобається вам те, як. Ми Мы... Працюємо так, як ми намагаємося до вас донести всі ключові епізоди цього чемпіонату Європи. Ну і також не забувайте, що разом з нами у грі наші друзі компанія Парімач у них є крута акція у розмірі 2,5 тисячі гривень. Шукайте посилання у закріпленому коментарі, і я переконаний, що вдача буде обов'язково і на вашій стороні. Але знаєте, все таки хочеться більше і більше 에, говорити про вчорашній поєдинок, тому що. Дуже по перше приємний результат. результат приємний, але з таким, знаєте. Е Трішечки неприємним присмаком саме від того, що ми пропустили. Дуже не хотілося пропускати в тому матчі, але все-таки фактор Горана Пандєва пандева дав про себе знати. Людині 38 років. Знайшов він ногу Олександра Караваєва. Окремо, хочу відзначити чесноти цього футболіста. Він вчора відіграв дуже класно. Ми беремо звичайно ж таки перше місце Андрій Ярмонко, Георгій Бущан, який потягнув пенальті. Ну і Олександр Караваєв він вчора перевів феноменальний поєдинок. Просто феноменальний. Йому величезний респект. Дуже хочемо, щоб зі збірною Австрії він показав точно таку ж гру. І також ми були я думаю, не проти, якби зі збірною Австрією ми зіграли так само, як і з македонцями. Mm -hmm. Менше, звичайно ж таки, в валідолу бажано. Але результат 2-1 думаю, нас злаштовував повністю. Ось на ваших екранах Олександр Караваєв. Так Олександр дуже додав. додав от, і цього сезону ми у Динамо його бачили на позиції правого захисника, на позиції лівого захисника він закривав власне, ці позиції. І навіть були розмови зараз у збірні проблеми із Вінгерами. І ми пам'ятаємо, що в зорі Караваєв також угу. грав Вінгера, правого Вінгера. Але от ходили розмови, що він міг би закрити теоретично і цю позицію у збірні правого або лівого Вінгера. От зараз був там травмований циганков, травмувався Зубков і Марлоса. Ми бачили, який не дуже, не дуже активно допомагає нашій збірні. І ходили так розмови про Карваєва, про Соболя на цій позиції. Але Олександр грає праворучу захистю і він дуже, дуже багато користі. Приносить нашій команді саме на цій позиції, і ми е, бачили його асист. І загалом він працездатний. Працездатний футболіст він величезний обсяг роботи бігової виконує. І, це, е, і саме, це, саме це допомагає нашій збірній. Е, Поговорили вже про матч Україна-Македонія. Це як кажуть, в нас народі, головне не перехвалити. Головне, так. щоб Сашко так само зіграв у матчі з Австрією. Ми ним пишалися, як і всією збірною. Ну і разом святкували вихід нашої збірної в 1-8 чемпіонату Європи. Давайте подивимося. Кадри з вчорашнього матчу, точніше, навіть після матчу, наш кореспондент Роман Купливацький був на поєдинку Україна-Північна Македонія. Він бачив, як це все відбувалося. Він бачив неймовірну підтримку з боку наших вболівальників. Ми їм окремо за це вдячні. Звичайно ж таки, приємно грати навіть непростий такий час з вболівальниками. Дякуємо, що ви. Змогли приїхали ці кадри для вас. Сьогодні, які емоції. Нормально, ну могла б то краще. Краще? Ну, чи переживали, коли Малиноски? Другий тайм розчарував. Да? Да. Коли Малиновський не забив, переживали, чесно скажіть. Дуже. Бо... Атмосфера євро, як воно взагалі на такому святі. Побувати? Нормально, якби було більше болільників, було б набагато краще. А так, супер. Хто найкращий сьогодні? Найкращий? на краще, на краще. Я думаю, ярмола. Ярмола, так, да, тягнув трошки. Да, да. Дякую. Дякую вам. Як вам сьогодні збірна? Молодці. Які емоції взагалі? Ви сьогодні така чарівна і наші ще й виграли. Дякую, дякую. Ну, другий тайм важкий, але за першому дуже було багато емоцій. В другому більше емоцій підтримки, щоб хлопці не здавали. Переживали, коли Руслан не забив. Дуже, дуже запущена, переживала. Що він пер пенальті перше відбив, а другий, от, блін. Красучика ну, трохи так, не пощастило. Перемога. Як вам євро? Розкажіть декілька слів, які емоції після матчу. Сподобалось, сподобалось, непогано грали, але трошки підсіли в кінці, але головне, що перемогли. Взагалі, хто герой матчу для вас? Ну, не, не знаю, мені Шапаренко споробився. Шапаренко. Шапаренко? Значно Шапоренко. Да, да. А взагалі, Абущан, як він точку взяв. То, Нема мало Шапаренко. Шапаренко, Ярмоленко. Власно. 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 Коли Малиновський не забив, як воно було там на трибунах? Шкода, шкода. Шкода, не треба було для нас. Він не був сьогодні ударі, він був змучений, були нові. Втомлений, так? Шкода, що він бив просто. Добре. Той раз, по-друге, покедонці показали, як треба йти добивати. І наші бачили, і ніхто не пішов добити. Добре, дякую. Є проблема. Будемо розбиратись, дякую. україна. Україна, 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 Україна. україна! Бачили ми атмосферу після матчу, вчорашнього побачили, ми почули, ми, точніше багато патріотичних пісень, патріотичні гасла лунали на вулицях Бухареста. І от в тему до цього хочеться сказати, що наших е, сусідів зачепило власне, одне з цих патріотичних гасел е, під час матчу Україна, Північна Македонія. Наші фанати скандували про президента нашої сусідньої країни е, Путін. і... Ну, ви, ви знаєте, цю кричалку давно вона досить у нас ходить і додавали другу частину, власне, характеризуючи його по факту, по факту, ким він є. І є у нас навіть цитата депутата Держдуми Російської Федерації, так да, не змогли і тут заспокоїтися наші сусіди вже у них підгорало від форми з контурами. Нашої країни на формі збірної вже підгорало загасло. Слава Україні! Героям слава! Ну і тепер підгорає закричалку. Бачимо тут навіть не знають друзі, що у нас називається вже давно. Ми маємо назву е... УАФ УАФУ. Українська асоціація футболу, не федерація футболу України. Ну, це вже їхні, як то кажуть, проблеми. Я скажу дуже просто стосовно цієї ситуації: співали, співаємо і будемо співати, допоки в нашій країні йде війна. Співали і в 2016 році. Заговорили наші сусіди про це в 2020 році. В них бомбило це, в принципі, і на минулому чемпіонаті Європи. Ну. Ми повинні, ми повинні це показувати при тому, що не тільки українці це співали в 16-му році. Ця кричалка була настільки на хайпі, що нас підтримували під час матчів на євро і інші країни. Тому я не бачу в цьому нічого поганого. Навпаки, дуже дуже добре, що ми нагадуємо усій спільноті всьому світу, який дивиться чемпіонат Європи. Що у нас відбувається в країні? Безумовно, ми це не можемо залишати осторонь. Так, ця власне політична можна сказати, кричалка. Вона переросла вже у таку футбольну спортивну тематику, і е, ну от кажуть, що потрібно політику поза спортом залишати, але. Ми бачимо, що спорт, спортивні змагання це власне вони можуть стати майданчиком для таких для таких висловів, для таких, як ти правильно сказав, нагадувань. Льош, ну походься перед стартом чемпіонату Європи. Мирон Богданович Маркевич сказав дуже слушну фразу: нехай вони розбираються зі своїми проблемами в своїй країні. Нехай вони розберуться, чому вони на європейських міжнародних турнірах не можуть виступати під прапором Росії. От нехай вони займаються цим, нехай вони розбираються зі своїми допінгоми, скандалами, а потім уже дивляться на те, які проблеми там в їхніх сусідніх країнах або в країнах Європи. Розбирайтеся в собі, а потім вже можете щось сказати про інше. Так, ну... Це ми залишимо. залишимо. Власне, друзі, напишіть ваше ставлення до цієї всієї ситуації в коментарях. А ми підемо далі по матчам, тому що вчора грали ще й наші суперники по групі нідерланди зустрічалися і з австрійцями. І от, Льош, ти так трошки детальніше розбирав цю гру. Безумовно, цей матч з одного боку міг дати. Дорогу до першого місця не тільки Нідерландам, а й збірні Австрії, тому що збірна Австрії, нагадаємо, перемогла збірну Північної Македонії, і теоретично, якби вони змогли е, переграти Нідерландів, шість очок, в принципі, це вже гарантоване місце в плей-офф, і мені було цікаво подивитися, що збірна Австрії може запропонувати Нідерландам. Я зізнаюся, е, якщо, наприклад, Співставити поєдинок Нідерланди, Україна, Нідерланди, Австрія українці виглядали набагато цікавіше. Uh -huh. е я навіть не скажу, що ключовим епізодом взагалі в цих двох протистояннях було те, що Україна забивала на відміну від Австрії. Е Ключовим стало те, наскільки як себе футболісти почувають на полі. Австрія вийшла беззубою, Австрія вийшла якоюсь невпевненою, десь в певній мірі втомленою. Лідери цієї збірної лайнер майже нічого не показував цьому поєдинку. Хоча це дуже важливий футболіст для збірної Австрії. Мені єдине, що от я хотів би відзначити. Хінтерегера мені сподобався цей захисник. Я вперше про нього почув, коли Шахтар грав в 1-16 Ліги Європи проти Айнтрахта з Німеччини. Тоді ми зіграли, якщо не помиляюся, 2-2 у Харкові. І Хінтерегер тоді забив м'яч у ворота Андрія П'ятова. Я так зацікавився цим захисником. Мені подобається його антропометрія, Мені подобається його мислення на полі. В принципі, от вчора він непогано відіграв проти збірної. Нідерландів привезли швидко собі досить м'яч австрійці. Давід Алаба наклав, наступив на ногу Дюмфрісу. І через це арбітер вказав на 11, вказав на 11 метрів. І Мемфіс Депай підійшов і без проблем виконав це пенальті. У нас є епізоди. Mm -hmm. Якраз е, з цього матчу є якраз чіткий момент, як е, Давід Алаба е, наступив на ногу своєму супернику. Якщо є така можливість, попросимо редакторів. Е, цей епізод нам продемонструвати. Я знаєш, хотів сказати, перед цим, перед цим епізодом мені сподобався Деврей, який центральний захисник. Нагадаю, Стефан Деврей він пробіг, накрутив декілька своїх суперників і потім вже прострілював. От бачимо, ми так, цей епізод. Е, Наступи, ми бачимо тут. Явно видно, в штрафному майданчику, тому це 100% пенальті. До м'яча підійшов. Мемфіс Депай, в принципі, без проблем реалізував свою нагоду. Це восьмий гол для Мемфіса Депая в останніх дев'ятьох матчах. Дуже хороший показник для нідерландського форварда. Я переконаний, що це далеко не кінець, і на цьому чемпіонаті світу Мемфіс Депай ще свою всі свої чесноти не продемонстрував. Я так вважаю. Після забитого, ось як ми бачимо, реалізовував пенальті. Десятий номер збірної Нідерландів. Після цього був дуже хороший епізод. Також за участю Мемфіса Депая. Векхорст вірвався у штрафний майданчик, класно скидав на Мемфіса Депая. Єдине, що потрібно було зробити десятому номеру збірної. Це просто Влучити у ворота, але як він в тому моменті не влучив, чесно кажучи, я не знаю. Мемфіс Депай вже неодноразово показує, як він може розбиратися ось цей момент якраз на ваших екранах. Він неодноразово показує, як він може без проблем реалізувати непростий uh -huh. момент. Однак тут просто візьми попади. Векорст все зробив для 10-го номера, однак, як бачимо, не вдалося влучити в рамку воріт. Uh -huh. Ми пам'ятаємо, от е, Маркус Берг, власне, зі схожої позиції у матчі Іспанія-Швеція також не влучив. Там був нульовий е, рахунок 0-0, і міг він приносити перемогу своїй команді, але е, також не влучив. І е, от вчора грала Австрія із Нідерландами. Ми грали також із Нідерландами. Ми програли 3-2 Австрія програла. 2-0, і скоро у нас Леш, очна зустріч. Власне із австрійцями. У нас очна зустріч і не зупинилася. Збірна Нідерландів. Вони продовжували нагнітати на ворота збірної Австрії. Це вже момент другого тайму. Ми бачимо крутий пас. багато захисників всі захисники збірної Австрії зібралися в центрі поля, залишили одного Маліна, який вийшов на заміну. І крутий пас видали йому. Жоржиньо Жоржені Вейналдом, якщо не помиляюся, цей пас якраз віддавав Малін. Вірвався, віддав на Дюмфріса. І захисник збірної Нідерландів, захисник ПСВ без проблем реалізував свою нагоду і забив вже другий гол на цьому євро. При тому, що до цього футболіст 19 разів виступав за національну збірну, ні разу не відзначався результативними діями. Тут два матчі. Україна, оцей цей якраз момент нам показують, е який реалізував Дюмфріс. Два матчі, два м'ячі, і він уже у списку бомбардирів своєї національної збірної. Дуже хотів би відзначити гру в обороні збірної Нідерландів, була повна концентрація протягом усіх 90 хвилин, звичайно ж таки, не без допомоги Деліхта. Захисник повернувся, він довів, що є ключовою, е, ключовим, ключовою ланкою в обоймі е, Депура, і, безумовно, Делікт додав свої родзинки в, цій, в цьому компоненті, і збірна Австрії нічого не змогла вдіяти з центральними захисниками Нідерландів. І якщо знову ж таки повторюсь, порівнювати Австрія, Нідерланди і Україна-Нідерланди, я. Мені більше набагато подобалася гра саме нашої збірної, не того, що я українець, а від того, що я бачу на футбольному полі протягом цих хвилин. Ну от, е якраз я про це і хотів запитати також. Ну і поговорити, запитати у вас, друзі, е якщо ви дивилися вчора, звісно, матч Австрія Нідерланди. От Якщо порівнюючи нашу гру проти Нідерландів, тому що ну, Нідерланди вважалися фаворитами цієї групи, і зараз у них 6 очок після двох матчів вони. Підтверджують, поки що це звання фаворитів. От, бачимо ми якраз таблицю: турнірну 6 у Нідерландів, 3 у нас із Австрією, і скоро грати нам із Австрією. І от, виходячи з матчу австрійців з Нідерландами і нашого матчу з Нідерландами, я думаю, ну, ми виглядали, Цикаліше. будемо відвертись. Цікавіше, симпатичніше, і ну ми забили. Звісно, е можна багато говорити про те, як ми забили, що там були стандарти, нестандарти, але... але їх треба реалізувати. Так, так. Тому... Зараз ми бачили турнірну таблицю три очки у нас, три очки у збірної Австрії по одній перемозі у нас над македонцями, і в принципі, для того, щоб пройти у плей-офф, нам буде достатньо зіграти і в нічию. Якщо ми зіграємо в нічию, неважливо там 0-0 чи якусь результативну. Саме з другого місця ми проходимо, тому що на даному етапі у нас набагато краще. Ну не набагато, у нас просто краща різниця забитих і пропущених м'ячів. У нас 4 чотири -4. 4 забили, чотири пропустили. у австрійців три От, сам за рахунок того, що ми більше забили. Ну, приємна статистика, я тобі скажу. Порівнюючи особливо з Євро 2016, те, що ми вже забили за два тури чотири м'ячі, це круто. Неприємно, що пропускаємо, ну пропустили з Нідерландами, десь певній мірі індивідуальні помилки зіграли свою роль, десь в певній мірі ми розуміємо, про якої збірної ми грали. Однак 4-4 різниця забитих і пропущених це непоганий показник. Найголовніше, щоб зі збірною Австрії. Цей показник не погіршився. Так, і от бачимо зараз групу, Італії, групу A, точніше, це група Італія, Уельс, Швейцарія та Туреччина. І якщо ми посядемо друге місце, то ми виходимо на переможця цієї групи. Натякають нам, може, редактори, що друге місце це вже Італія. Ну… Дивлячись за грою збірної Італії, я навіть не знаю, що нам краще: виходити з третього на групу смерті чи виходити з другого на італійців. Італійці, безумовно, є фаворитами цього чемпіонату Європи і перші два тури. З Туреччиною та Швейцарією це довели. Зараз цікаво буде подивитися, як вони зіграють з валійцями. Вельс теж десь певній мірі неочікувано виступає для мене, хоч вони непогано зіграли mm -hmm. на євро 2016. Я не думав, що їм це вдасться продовжити таку непогану серію і на євро 2020 Тому Італія, і ще якщо так згадувати, 2006 рік оцей тріумфальний для збірної Італії. Я пам'ятаю цю форму, я пам'ятаю золотий номер. Якраз на футболках збірної Італії нинішня форма також є з золотим номером у збірної Італії. Тому цілком ймовірно, що співпадіння не бувають випадковими. Але знаєш, ми от, на жаль, ми вилітали тоді від італійців. Ми сподіваємося, що в цьому році цього ми не повторимо, і це група Ф. Нам зараз і показують. Ми виходимо на переможця групи F, якщо посідаємо е, третє місце, і якщо ми опинимося серед найкращих третіх місць. І тут у нас зараз е, Португалія, Франція, Німеччина і Угорщина. Е, ну, хто, по... хто посяде перше? Як ти думаєш, в цій групі? Е, от е, цікаве, цікаве питання. Тут зараз е, Португалія на першому просто через різницю забитих та пропущених. хорошу, але грали вони із угорцями. Угорці трошки так під танк потрапили на останні 10 хвилин. Так, так. Матчу. Ми пам'ятаємо, як важко. Важко було португальцям, і мої фаворити тут все ж таки французи. Тому що ну, вони обіграли німців 1-0. Ну, коли ми дивилися цей матч, здавалося, що могли й могли більше забивати. Все ж таки французи, німці зараз трохи. Ой, не, не сип мені солі на рану. Ти, ти ж у нас за німців, правильно? Мені трошки болить за збірну Німеччини. Я за німців. Цікаво буде подивитися, як вони зараз будуть грати в ці два матчі в груповому етапі. Програли французам по ділу без питань, там, французи і забивали з офсайду два рази, якщо не помиляюся, Макс Хумельс. Забивав свої ворота, якого повернув Йоахім Льов. Ну побачимо. Я все-таки думаю, що збірна Німеччини вийде з групи, і вийде вона якраз з групи з третього місця. І теоретично може скластись так, що всі три команди: Франція, Німеччина та Португалія, будуть мати шість очок у своїй групі. От нам, дякую редакторам, повторюють якраз таблицю групи Ф, і зараз три очки у Португалії, три у Франції. Умовно уявляємо, так: Угорщина потрапляє просто під каток, вони не набирають жодного очка. І через це якраз Німеччина, Франція, Португалія, хтось там виграє, хтось програє, і може статись так, що три команди наберуть однакову кількість балів mm -hmm. по шість. І тут уже хто як вийде, хто з яких позицій повиходить, тому побачимо. Зовсім трошки залишилось вже до кінця групового етапу. Так, от зараз в цьому турі в другому Франція грати з Угорщиною, і я думаю, ну тут тут все зрозуміло, що французи ну, скоріш за все перемагають. Звісно, угорці, я думаю, можуть поборотися, як ми бачили, як вони з португальцями. Боролися, боролися, але трошки не дотерпіли. І я думав, що французи перемагають і десь забезпечують собі, якщо не перше місце, то принаймні точно вихід у плей-офф. А далі побачимо, все залежить від матчу: так Португалія-Німеччина. Це от буде дуже цікаве протистояння, дуже цікаво подивитися. Загалом всі матчі в цій групі, де Гранди зустрічаються між собою, вони цікаві. І... Не хотілося б чесно на французів виходити. Пам'ятаємо, ми не так давно грали зі збірною Франції. Пам'ятаємо результат 1-1, але перед цим ми пам'ятаємо і 7-1. Товариський, товариський матч, так, там, не було е, ключових, там деяких гравців багато. І ну, на французів чесно не хотілося можливо, німці десь більш привабливим варіантом виглядають. Краще видаєте? давай не будемо це обговорювати, бо один Е... Важко згадувати взагалі той матч. Зараз повна концентрація на понеділок. матч зі збірною Австрії. Давайте дочекаємося вже цього дня. Безумовно, це один з найважливіших днів нашої національної команди на Євро 2020 І я переконаний, я вірю. Я думаю, всі українські болівальники вірять, що збірна України нас потішить і кваліфікується достойно вже в плей-офф цього турніру. Так, друзі, зараз от, говорили ми про збірну України і збірну України у Бухаресті. І зараз триває прес-конференція Олександра Караваєва та Сергія Сидорчука. І ми чекаємо на неї, вона розпочалася не так давно. ми... Спробуємо якомога швидше вам дати її, дати, послухати те, що кажуть Сидорчук, Караваєв. Я думаю, багато цікавих буде питань по вчорашньому матчу, по тому, що ми з вами зараз обговорювали, по шансам на вихід з групи. І з перших вуст ми це почуємо, ми це послухаємо і. Ну, цікаво знати, от, так, який стан зараз всередині збірної, який настрій всередині збірної? Відповідальний матч, відповідальний матч у нас попереду, і от, як ти правильно сказав, концентрація максимальна на цікаво послухати буде Олександра Каравая. Ми вже на початку цього ефіру обговорювали його. Перемотайте назад. Ключові епізоди Олександра Караваєва у вчорашньому матчі. Друзі, не забувайте нам ставити лайки, підтримуйте нас. Ми працюємо щодня для того, щоб висвітлювати найактуальніші новини Євро 2020. І пишіть у коментарях, як вам наша програма підтримуйте нас одним словом. Ну і Сергій Сидорчук буде разом з Олександром Караваєм на сьогоднішній прес-конференції. Сидорчук дуже класно вчора вийшов на поле. Він був. До пари його випускав Андрій Шевченко до Тараса Степаненка. Сидорчук дуже класно війшов, в принципі, не варив і де потрібно було, м'ячі відбирав. Тому на відміну від нападника я нічого не маю про тертима. Бісідіна. Вчора Бісєдіна цей от пас п'ятою під кінець матчу трошечки. Так, от читаю чат також на початку ефіру всередині, та під час всього ефіру люди запитують, навіщо Бісядін збірній, що, мовляв, не той форвард, який потрібен, не той, напевно, рівень люди мають на увазі, але Андрій Шевченко його викликає і ну, Біседін повернувся. ж. Після... Будемо, будемо відверті. В Артема Біседіна є чесноти, які заслуговують на те, щоб. Андрій Шевченко викликав його до лав національної збірної. Звичайно ж таки, те, в якій зараз формі Роман Яремчук, порівнюючи Яремчука і Артема Бісєдіна, по-перше, це два різнопланових форварди. А по друге, Бісєдін – це людина, яка повинна, якщо там, не дай Бог, станеться щось з Романом Яремчуком, це людина, яка повинна виходити замість нього і давати результат в центрі нападу. Тому, якщо там брати трійку наших форвардів: Яремчук, Бісєдін і Артем Добик троє футболістів лінії нападу, які поїхали на це євро, безумовно, Артем Бісєдін – це номер два в нашій збірні. Так, і бачимо, ми зараз його гули за Динамо. Хотів сказати, повернувся ж Артем Бісєдін, Там була неприємна ситуація у нього із допінгом, із дискваліфікацією, і він. Повернувся і повернувся він із забитими м'ячами. Тоді ми пам'ятаємо, як. Мань він з Олімпіком, сніг, холод, мороз. Так, і забивав він, бачимо в такому своєму стилі десь головою. Там, де можна було пробити ногою, він полетів головою, десь він на добиванні на боротьбі. Отак от, от Артем Біседін забивав, забивав за Динамо, але от, одразу після повернення у нього була така серія, я думаю, була мотивація все ж таки у Біседіна довести. Що дарма його тоді відсторонили від футболу, що десь, можливо, це несправедливо. Ну, Пам'ятаємо цю історію, я думаю, переказувати її немає сенсу. Він повернувся, він почав забивати, але от потім під кінець сезону якось він все менше і менше забивав. І от, особливо у важливих матчах ми пам'ятаємо Лігу Європи, де грало Динамо проти Брюге, і там забивав Віталій Бояльський, центральний півзахисник. Так, він. Я от, е, перелечимо у мене ці голи зараз е, брюги і пам'ятаємо що біседі не так трошки в глибину десь відкривався а бояльський на його на його місце приходив і забивав забивав тому власне Віталій Бояльський і ну... Ну, були і хороші епізоди вчорашнього матчі mm -hmm. в Артема Бісєдіна. Він і віддавав. Був хороший момент у циганкова для того, щоб збільшити перевагу збірної України. Однак не змогли вони якраз використати цей момент. Єдине, що мене вчора насторожило в Артемові. Це от пас під в кінці матчу. Ця п'яточка м'яч летить, вилітає. Просто Македон, Північна Македонія вибігає в дуже небезпечну контратаку. І Дякувати Богу, що вона так все оминуло нас. Тому краще до такого валідолу нам не доводити матчі. І я переконаний, що кожен матиме ще шанс на цьому євро показати свої найкращі чесноти. Так, от ти сказав про пас п'яточкою про такі технічні моменти. Мені згадався Олександр Зінченко, який перед штрафним майданчиком македонців виконував фінт Зідана. Вирішив розвернутися із м'ячем і ну, обіграв, там, обіграв, втратив це, е, це вже от під час матчу, але наважився, наважився він виконати. І, е, от бачимо, якраз Зінченка на екранах у збірній. Е, також от багато його критикували після першого матчу проти збірної Нідерландів. Казали, що е, ну, загалом центр поля у нас провалився трохи. Можливо, не трохи. Зінченко, Малиновський і от Сидорчук якраз тоді був. А сьогодні Степаненко вийшов не сьогодні, вчора. Вчора у вчорашньому матчі вийшов Степаненко у центрі поля, і якось здається, мені це більше от свободи, саме креативне. Тарас дало Зінченко і Малиновському. Тарас виконував чимало чорнової роботи. От мало вболівальників, які дивляться. Матчі збірної України, коли Тарас виходить на футбольне поле зі стартових хвилин, вони майже не помічають його дій протягом 90 хвилин проти Тарас чимало виконує <кій> чорнової роботи. І, безумовно ж таки, це дає результати, це відображається на грі національної збірної. Ми поговорили, друзі, про нашу національну команду. Пропонуємо вам ще згадати вчорашній матч Бельгія Данія. Так грали також в цей же, в цей же час бельгійці та е, датчани. І е, перш за все, от, що хочеться сказати, ми пам'ятаємо цей неприємний епізод із Крістіаном Еріксоном, е, який стався на, е, на попередньому матчі Данія Фінляндія. І е, в, в цьому матчі, власне, футболісти Бельгії, футболісти Данії підтримали Крістіана Еріксена. матч зупинився. на е, 10-й хвилині, тому що у Крістіана Ерікса 10-й номер, і вболівальники вивісили банер, якщо можна показати власне цей банер, який вивісили вболівальники. І футболісти зупинили. Ось, бачимо так, футболісти зупинилися, матч сам зупинився, всі аплодували, всі обіймалися, тому що, наприклад, у Бельгії грає Лукаку. Партнер Крістіана Еріксона по інтеру, і він також дуже емоційно сприйняв саме цей момент із Крістіаном Еріксоном. Якщо друзі ви не знали, бо пропустили, нагадаю, що у Еріксена прямо на полі зупинилося серце. І такий дуже неприємний епізод стався, але на щастя його реанімували. І я от сьогодні прочитав, що лікар швидкої допомоги, який власне вже потім доглядав Еріксена. Який перший побачив, як Еріксон отямився, він сказав Еріксону англійською Ти повернувся. Еріксен каже: Так, так, я тут і додав, Халепа мені усього 29 років. Але я думаю, там було трохи міцніше слово, а не Халепа. І е, от, в цьому матчі, в цьому матчі так, підтримали, е, підтримали цього футболіста. І е, от, щодо самого матчу. Вийшли зарядженими, дуже зарядженими дачами. Ми бачимо, що, можливо, ця ситуація якось вплинула, а можливо, вплинула і поразка від збірної Фінляндії з рахунком 0-1. Данія розуміє, що їй потрібно виходити з групи, і потрібно здобувати якомога більше очок. І от збірна Бельгії у першому матчі дозволила вдарити по своїм воротах усього двічі. Вони от, у попередньому турі, і от у цьому матчі. Вже за перші шість хвилин. Як думаю, що Олексій, скільки ударів було по воротах збірної Бельгії? Скільки разів вони дозволили вдарити чотири, по-моєму, було. Більше. Абсолютно точно. Да, але... Чотири удари за шість хвилин. Потрагу. При тому, що в попередньому матчі усього. Знаюсь, не знав. <с? <с?> при тому, що в попередньому матчі усього два удари. І от е... забили, забили першими. Датчани, забив Польсен, і це я... другий, другий найшвидший гол на євро. Там 90 секунд. я, чесно кажучи, розглядав ага. збірну Дані як одного з претендентів на вихід з групи, тому що я навіть думав, що вони дійсно складуть конкуренцію збірні Бельгії, навіть щоб там не казали про бельгійців, які вони сильні, потужні. Певно, розпочну з бельгійців. На мою думку, склад. Збірної Бельгії був сильніший, коли вони виступали на чемпіонаті світу 2018 року. Згадаємо, були такі футболісти, як Компані був в непоганій формі Баршуа, був в непоганій формі Бентеке. Тому зараз футболісти в принципі також є в заявці з національної збірної Бельгії. Немає вже компаній закінчив кар'єру. Однак, тоді, на мою думку, бельгійці були трішки потужнішими ніж зараз. На даному етапі бельгійці також розглядаються як фаворити. Однак, сказати, що вони вчора легко переграли збірну Данії, ми не можемо. Чому тому, що збірна Данії, перш за все, вони виходили не тільки за свою країну, вони виходили на поле за Крістіана Еріксона, який за них переживав. Який ми знаємо цю історію, як він зв'язався з командою. Ось ці кадри нам нагадують, моторошні. Як він зв'язувався з командою перед початком другого тайму по фейстайму, щоб вони зарядилися проти збірної Фінляндії? Однак, на жаль, не змогли вони е, вибор, просто виграти цю перемогу заради Крістіана Еріксона, Фіни мінімально перемогли і максимально заплутали турнірне становище. В групі, де виступає збірна Данії, і вже на бельгійці вони виходили ще вмотивованіше. Поульсен забив, відкрив рахунок. Бельгійці почали себе якось моторошно почувати. Я не знаю, в чому ця проблема. Бельгія загубилася. Перший тайм 45 хвилин. Просто незрозуміло, чим займалася збірна Бельгії. Якщо ми розглядаємо їх як фаворитів, з такою грою, як у першому таймі, Бельгія довго не протягне. Однак, все таки перерві головний тренер там дав настанови. І випустив Дебрюйне. І випустив Дебрюйне. Так, і збірна Бельгії увімкнулася, увімкнулося це м'яко сказано, напевно, от у Дебрюйне гол плюс пас. Він спочатку віддавав на на Азара, потім він сам забив чудовим дальнім ударом. І Дебрюйне, я нагадаю, що у фіналі Ліги Чемпіонів він отримав травму, йому зламали ніс. Рюдігер йому зламав ніс і. Ходили от розмови, чи зможе взагалі Кевін де Брюне взяти участь у цьому матчі, точніше, навіть взяти участь на Євро. Але він відновився у першому матчі він не грав, тому що поберегли його трохи. І я підозрюю, що якби все добре йшло у цьому матчі, якби Данія не так сильно розпочала цей поєдинок, то, можливо, поберегли б Кевіна де Брюйне до наступної гри, тому що там фіни. І... Але випустили, випустили в цьому матчі, яка він не показав, що він дійсно ну, гравець топового класу. Він грає ну, за топовий клуб, за топову збірну, і е, ну, можна сказати, що він приніс перемогу. Але що цікаво, Ромело Лукако отримав приз найкращого гравця матчу. У нього жодного удару по воротах. У нього 50% здається точності передач. Але при цьому він, от, якщо пам'ятаєш гол, який забивав перший, коли Дебрю не асистував, там Лукаку він просто він такий спринт видав. Прорвався серед усіх захисників, там розніс їх як танк. Я не знаю. Там був якраз епізод, коли Кяєр mm -hmm. намагався цю атаку перервати. Він летів оцей відчайду, відчайдушний підкат, однак. Сімон Сімон Кяр не зміг вибити м'яч. А Рамел Ромел Лукаку відзначався не тільки діями на футбольному полі, а якраз коли зупинили матч на десятій хвилині. Нагадаємо, що якраз 10-й номер у Крістіана Еріксана у збірній, нагадали, зупинили це на честь Крістіана, Що він на щастя живий, здоровий, все з ним гаразд. І Ромео Лукаку, як його одноклубник, дуже близько до серця прийняв цю mm -hmm. історію. Він дуже переживав. Пам'ятаємо, перший гол у дебютному матчі на Євро. Він якраз присвятив Крістіану Еріксену. І зараз вони бачимо. Так, він підбіг до камери, сказав Кріс, я люблю тебе. Так само він святкав колишній одноклубник Крістіан Еріксена Хьон Мінсон. Загалом, ну. Є, є от гравці, багато гравців е, підтримали Крістіана Еріксена. І, е, наприклад, збірна Фінляндії на свій е, матч позавчора вона вийшла у футболках. Із е, також зі словами там, підтримки. підтримки Крістіану Еріксену І е, мені от згадалися слова Лукаша Градецький. Він ще перед Євро, коли сказав ці слова, що ми збірна Фінляндії, ми просто е, команда, команда друзів, які грають разом вже 10-12 років. І от це, це така можливо ну, якась скандинавська чи, чи ментальність, чи як це правильно сказати, що. От вони... всі, всі скандинави, вони як одна сім'я. Подивитися на колектив збірної Швеції, Данії, Фінляндії. Вони, вони всі виходять як одне за одного. Просто подивіться, як ці збірні виконують гімн. Перед початком матчу це ж просто неймовірно. Це такі емоції. Люди віддаються наповну, співає весь стадіон. Це дуже приємно спостерігати. Особливо приємно, коли на євро нарешті почали повертати потихеньку вболівальники. Ми бачимо в кожному місті досить таки різна кількість вболівальників. Однак Скандинави завжди з підтримкою. Ісландці. 16-й рік. Як же ж ми про них забули? Пам'ятаєш, Так, так їхні кричалки після матчів переможних з англійцями. Ну так, вони таку от моду задали. Оце от ісландські, як це правильно сказати, от коли вони підходили до своїх болівальників і плескали. Плескали йому у долоні разом із болівальниками із болівальниками. такий от ісландський тімбілдинг можна сказати, коли команда разом із болівальниками, і ну насправді це дуже добре, дуже класно. О, ти сказав про гімн, мені одразу згадалися італійці. Як вони виконують гімн, там. Там е... Кієліні видає все, що тільки може. Там... На емоціях. Ну, коли у mm -hmm. тебе такий капітан команди, як Джорджо Кілліні, ти виходиш <свісно> дійсно за всю країну і гризеш протягом 90 хвилин, однозначно. Так, це от Кіліні, напевно, один із гравців такої, що от є старої школи, таких брутальних капітанів, брутальних центральних захисників, які. Ну, якщо що, то можуть і своїм трохи наваляти, аби не розслаблялися, аби знали, як грати. Ну, брутальний так. захисник є і у збірної дані Сімон Кіарод повернемося якраз до того епізоду з Ромео Лукаку. Він якраз міг цим підкатом атаку зірвати. Збірної Бельгії, однак не вдалося. Лукаку там такий спринт здовжив поперек, Пробіг, віддав пас, і збірна Бельгії якраз відкрила рахунок. Зрівняла рахунок угу. у матчі зі Знідерзнідзі збірної збірної Дані. Мене бачите, Нідерланди до сих пір в голові. Радий я, що вони перемогли Австрію. У нас рівна кількість очок, і ми можемо претендувати на друге місце. Ну і давайте, друзі. Сьогодні ж також у нас угу. продовжується ігровий день Євро 2020. У нас три матчі. Зараз ви бачите на своїх екранах, хто з ким зіграє. Шведи грають зі словаччиною, хорвати з чехами і збірна Англії проти збірної. Шотландії, давай коротенько пройдемося по цим протистоянням, ми згадаємо, як ці команди виступали у першому турі. швеція словаччина Твій прогноз на цей поєдинок? О, Слухай, от Шведи ми їх побачили у грі проти Іспанії, у грі проти команди, яка володіла м'ячем 85% ігрового часу і. Чесно, важко сказати, які шведи у створенні моментів, які у реалізації моментів ми бачили Берга. які у власне створенні моментів проти збірної Словаччини, яка перемогла Польщу, перемогла із рахунком 1-2. Я думаю, перемогла ну, цілком заслужено. Тому що це не був там якийсь відскок або якось пощастило. Десь індивідуальна майстерність відіграла роль Роберт Мак. Що третє про нього згадую в за останні ефіри? Дуже сподобався його дебютний м'яч у матчі зі збірної Польщі, коли він забивав якраз своєму супернику. Класно він пройшов. Хоча гол зарахували на чесний. Однак, uh -huh. все-таки 99% цього м'яча цього голу створив якраз. Роберт Мак, який ховав збірну України у кваліфікації до Євро 2016 на Олімпійському, тоді нагадаю словаки нас перемогли 1-0. Ну і шведи. Шведи, ти згадав цей момент з Бергом. Я, чесно кажучи, не реалізував свій епізод Депай. Ми вам показували, коли аналізували матч збірної Нідерландів та Австрії, як Депай не забив свій момент. У берга була ще легша ситуація. Мяч там котився. Просто візьми, влуч в рамку воріт, виводь свою збірну вперед, ставте, продовжуйте ставити цей автобус, який у вас і так непогано протягом 90 хвилин працює. Все. Ну, берг не влучив. Зараз вже почались розмови про Ібрагімовича. А якби був Ібрагімович, а якби там в цьому епізоді якраз опинився легендарний форвард, можливо б він забив. Ну, ну немає Ібрагімовича. Потрібно виходити з того, що є. І не факт, що якраз Ольсен в матчі зі Словаччиною продемонструє таку ж гру, яку він продемонстрував зі збірною Іспанії. Так, кураж не кожного матчу. Не кожного матчу він трапляється у групі Ді. У нас грають чехи проти хорватів у Чехів. Так стрельнув на цьому чемпіонаті Патрік Шик, пам'ятаємо, гол з центра поля. І е, от є десь таке відчуття, і є от, розмови. Е, я читав от, таку інформацію, що, можливо, Шик не заб'є більше жодного голу. Що от Так він стрельнув, так він влучив. І е, Чехи, які в принципі відіграли непогано, перемогли шотландців у першому турі е, із рахунком 2-0, вони грають проти Хорватії, яка. Е, Зовсім не та Хорватія, яку ми пам'ятаємо фіналістку Чемпіонату світу. І тут, я думаю, чомусь от мені так здається, що можлива нічия. 1-1 або 2-2. Якщо один ну, це не найкращий варіант для збірної Хорватії, хоч і залишається у них останні матч матчі з шотландцями. і як ми вже розглядали, аналізували попередні матчі збірної Шотландії. Наші експерти зазначали, що це одна із найслабших команд у групі на євро 2020 Десь в Десь певні мірі я з ними погоджуюсь, однак збірна Шотландії може. Кусатись, вони можуть чіплятися за результат сьогодні. Звичайно, там збірна Англії. Але теоретично, теоретично, шотландці ще можуть очки відбирати. І якщо сьогодні хорвати грають, як ти сказав, в нічию з чехами угу. для збірної Хорватії це не найкращий результат. Для чехів круто для Чехів 4 бали це вже можна сказати залізобетонне місце в плей-офф. А хорватам потрібно на останньому турі виходити і долати збірну Шотландії. Так, ми попросимо вас, друзі, написати у коментарі, як ви думаєте, які результати будуть сьогоднішніх матчів? А е, ми хочемо вам показати такий короткий смішний підсумок результатів матчу вчорашнього е, між. <реш> Чесно кажучи, для нас ми не знали, яку картинку редактори нам приготували. Героям слава корвалол, і це, мабуть, поділо. Поділ, на більш точний опис того, що відбувалося вчора. Корвалол. Я думаю, аптеки трохи спорожніли на корвалол після вчорашньої, після вчорашньої гри збірної України. Сподіваємося, що, що у грі з Австрією такого не буде. Ну, ми будемо прощатися, закінчувати ефір. Хочу нагадати вам про наших друзів, наших спонсорів компанію Паріматч. У них є для вас бонус 2,5 тисячі гривень у закріпленому коментарі. Переходьте, можливо, десь вигадаєте результати сьогоднішніх матчів або матчів євро. З вами був Олексій Сіров, Олексій Карицький. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Нашому відео, і е, буде ще багато ефірів. Будуть е, ефіри до матчу, після матчу. Е, і залишайтеся з нами. На все добре. На все добре. Ми впевнені в собі. Для нас немає перешкод. Ми це сила, це пристрасть, шага. Ми це кожен вболівальник. Вболівай за національну збірну України з футболу.